Раз. О, от таким чином. Вставай. Мені тут трошки дав, тримайте трохи вже. Але тримайте не за рахунок больових відчуттів, а за рахунок прямої руки і контролю тут плеча. Так, якщо я тримаю плече, о, ти йому трошки стати. Якщо я буду тільки руку тримати, значить ти підтягся. О, тому вам треба плече тримати. Ще раз. Так. Взяли руку, слабко. О. От рука розслаблена, але камера воно має бути. Раз. От. Бачите, підняли його. І тепер взяли лопату, дали, як мішок носити. Треба перекинути прибуточку. Раз. Взяли такі. Живіт поклали, немає його приходить. Так. Окей, чуть-чуть пробує вставати. І не впирається, а просто каже. Є контроль, нема контролю. Якщо нема, значить ви чуть-чуть пробуєте підправляти. Якщо за два підправлення не вийшло, лишаєте. І виходити спочатку. Краще 10 разів повторити, ніж 5 хвилин тут вигадувати щось.